Шахраї існували завжди. При будь-якому часі чи політичному укладі люди потрапляли на гачок шукачів легкої наживи. Ми вирішили скласти своєрідний рейтинг найпопулярніших видів шахрайства, які діють на теренах Хмельниччини. Отож, пропонуємо вам топ шахрайських схем, на які цілком, можливо, вже потрапили ваші сусіди. Вітаю! В ефірі «Шахрайські схеми» – проєкт, в якому ми розповідаємо про те, що може статися з кожним. Уявіть ситуацію. При пошуку роботи ви нарешті знайшли омріяну вакансію. Від вас не вимагають ані досвіду роботи, ані відповідної освіти, до того ж вільний графік та ще й зарплата чимала. Але чи варте одразу хопатися за слухавку та телефонувати потенційному роботодавцю? Основні схеми шахрайства на ринку праці були відпрацьовані ще в 90-х роках минулого століття. Зазвичай шахраї працюють під виглядом кадрових агентств, фірм, що ведуть набір співробітників на високооплачувані посади, і контор, які пропонують роботу на дому. Трішки осторонь стоять компанії, що продають товари за допомогою мережевого маркетингу. Вони дійсно пропонують роботу, тільки вона дуже сильно відрізняється від тієї, на яку розраховує здобувач. Врешті виявляється так, що в них документи взяли, але їх не працевлаштували. І починається от непорозуміння. Ви мені обіцяли, але не працевлаштували. Тоді людині показують угоду, яку вона підписала, і в якій зазвичай зазначено, що кадрове агентство надає консультаційні послуги, а не обіцяє місце роботи. Тобто вони кажуть, тут уже по суті, так якщо брати законодавчо, юридично дуже важко довести, що це шахрайство, тому що я проконсультувала, я вам роз'яснила, як вам краще одягатися на співбесіду, як вам краще поводитися, куди вам краще звернутися. Консультаційну послугу я надала, так? По суті, я виконала умови договору, але я ж не обіцяла у угоді, що я вам обіцяю конкретне місце роботи. І ось такі ситуації теж бувають, на жаль, дуже часто. Як правило, такі агенції, вони працюють декілька тижнів, набирають клієнтуру, збирають з них кошти, а потім просто зникають. І знову ж хочу сказати, що потрібно дуже уважно ставитися і вивчати інформацію, перш ніж кудись піти і звернутися до когось за такими послугами. Ну, тут, звичайно, працюють на психології. Знаю, що людина, яка тривалий час не може знайти роботу, вона вже у розпачі, вона хапається за все, що десь трапляється, і тому дуже легко стає жертвою шахраїв. Зверніть увагу, агентства, про які йшла мова донині, діють в обласному центрі. Ми провели власний невеличкий експеримент та особисто поспілкувалися з працівниками офісів, де пропонують роботу. Для цього знайшли серед об'яв у газетах та інтернеті кілька вакансій, у яких пропонувалися величезні заробітки та відсутність будь-якого досвіду роботи. Алло, я телефоную вам по оголошенню. Ви набираєте студентів або випускників. Да. Вільних. А ви для себе інтересуєтесь? Да. Як вас зовут? Мене звати Людмила. Дуже приємно, Людмила. Мене Маріна. А на передньому місці ви де працювали? Я поки ніде не працювала. Вообще, так? Да? Угу. Ага. Ну, можу предложити вам роботу помічниці руководителя. Це прийом, реєстрація дзвінків і оформлення заказу. Справитесь? Спробую. А що це за фірма? Економічне відділення. Займаємося організацією процесу збиту імпорту крупним і середнім оптом, не через розницю. Просто зараз йдуть розширення і підбирається новий персонал на різні направлення. По времени можна під'їхати сьогодні на 6 часов вечора. Получається у вас? Ой, я подивлюся по графіку своєму. Ага, скажіть, а яка приблизно заробітна оплата, от мінімум, максимум? Фіксована за определенний об'єм роботи. На яку суму розраховуєтеся? Ну, вище середнього. Ну, це скільки вже буває різне? Ну, хоча б від 3000 старт. Це теж серйозна сума, потрібно буде підходити общатися. Угу. Навіть більше буде. Виявилося, ми не лише підходили до усіх параметрів роботодавця, а ще й мало просили за свої послуги.
Щоб не стати жертвою подібних контор, краще заздалегідь поцікавитись, як працюють справжні кадрові агентства. Для початку треба знати, що кадрові агентства беруть гроші не із здобувача вакансії, а з його роботодавця. Скажімо, 10-15% від річного доходу вже працевлаштованого фахівця. Чи варто говорити, що відбір претендентів ведеться строго, адже компанії не хочеться даремно втрачати час і ризикувати репутацією? Спочатку менеджер кадрового агентства по телефону з'ясовує загальні відомості про здобувачів і дає коротку інформацію про вакансії, що цікавлять. Факт того, що шахраї на ринку працевлаштування існували, існують і будуть існувати, ні у кого не викликає сумнівів. Незважаючи на численні статті попередження, люди, на жаль, через свою необережність і природжену довірливість потрапляють у пастки недобросовісних людей. До того ж, останнім вдається вигадувати усе нові й нові схеми, за допомогою яких гроші можна отримати, як кажуть, з повітря. Лише уявіть, в Україні щороку реєструють майже 2 мільйони втрачених паспортів. А скільки ще іменних посвідчень та документів забувають у транспорті чи крадуть, навіть уявити важко. Потім за цими документами злочинці провертають фінансові афери, беруть кредити, продають чужі квартири, відкривають нові підприємства. А інколи банально заробляють на нас гроші. Зазвичай, що скажу, що стосовно документів, то люди досить рідко звертаються, пишуть офіційні заяви, намагаються вирішити ситуацію якимось іншим чином. Але є такі факти, і причому тут теж дуже легко стати жертвою шахраїв, тому що людина, яка вам телефонує, це не означає, що у неї є ці документи. Швидше за все, це десь 99% зі 100, що у цієї людини немає документів. Просто у нас як діють потерпілі? Вони через соціальні мережі звертаються, через знайомих, там оголошення вішають, що загубив документи, прохання повернути так, за винагороду. Для шахраїв це вже просто на рівному місці можливість заробити кошти, тому що вони телефонують і починають натякати, що я вам принесу. Найкраще це перевірити таким чином. Будь ласка, скиньте мені там принаймні фото на телефон чи в соціальній мережі, я хочу переконатися, що це мої документи. Одразу видно шахраїв, тому що вони будь-яким чином там намагаються цього уникнути, пояснюють тільки при особистій зустрічі. Якщо ви вже бачите таку ситуацію, назначайте зустріч, беріть працівників поліції і йдіть вирішувати питання з цими шахраями, тому що шахраї мають бути в будь-якому випадку покарані. До речі, щоб не бути голослівними та особисто поспілкуватись із шахраями, ми дали оголошення про втрату закордонного паспорта. Зрозуміло, що насправді ми нічого не втрачали, та взагалі такого документу в природі не існує. Після того, як наше оголошення з'явилось на одному з популярних сайтів та друкованих ЗМІ, дзвоник не забарився. Алло? Добрий день. Добрий. Це Людмила. Так, це Людмила. Людмила, я дзвоню по об'явленню. Ви давали об'явлення про потерю загранпаспорта на Людмилу Долінську? Так, давала оголошення. Я можу вас обрадувати, що загранпаспорт мой, у мене. Могу вам його вернути. Зрозуміло. А що я вам за це повинна? Що вознаграждення, думаю, договоримося з вами, это гривен 500, вас, якщо це устроїть. Могли бы где-то пересечься в центре, не знаю, вы из Хмельницкого? Так, я с места. Могли бы где-то пересечься сегодня, если вы не против, я бы вам его вернул. Я тільки за, тому що я запланувала поїздку за кордон, і без такого документа мені нереально виїхати. Вам повезло, значить, дуже крупно. Я сподіваюся. Давайте тоді договоримося, я не знаю, десь в часиках 5-6 вечора вас устроїть. Так, десь о пів на шосту, можна отак десь. Давайте, поза Детського міра, давайте тоді там. Там удобно буде. Там дуже людно, як я вас хоча б впізнаю? Я вас наберу, у вас же номер є от мій, якщо що, я вас наберу. Добре. Все, тоді договорились. Добре, дякую, до побачення. Насправді ми здивувалися, що наш новий знайомий на цьому завершив свій дзвінок.
У чому ж полягає шахрайство? Але знаючи, що на цьому зловмисник не зупиниться, ми стали очікувати далі. Буквально за півгодини наш знайомий зателефонував знову. Тут і стала зрозуміла вся шахрайська схема. Алло? Алло, Любіла? Я вам сьогодні дзвонив насчет паспорта утерянного. Помните меня? Так, так. Ну, я навіть не знаю вашого імені, тому... Ну, це, наверное, уже так, это же не помню. У меня такая ситуация вообще возникла. Понимаете, и мне срочно в командировку нужно ехать. Ваш паспорт у меня, я понимаю, вам надо выезжать, вы тоже говорите. Давайте, может быть, таким образом поступим. Вам паспорт подвезет мой товарищ. Товарищ, угу. Ну, просто так, чтобы он уже там... подведет товарищ, и хотелось бы, чтобы какой-то бы задаточек кинули небольшой, потому что для гарантии, чтобы было, сами понимаете, такая ситуация. Я номер карточки оставлю, вы мне скинули бы на нее там, ну не знаю, гривен 100 хотя бы, это символически. Ну давайте... Я номер карточки вам назову. Добре. Чекаю на смс-ку вашу. Дякую. Обов'язково громадянину давати необхідно в засоби масової інформації безпосередньо друковані. Чому пояснюю? В першу чергу це є підставою, підтверджую обставою для громадянина, що він звернувся і вважати, звернувся, що дійсно є такий факт втрати, це підтверджує обставину. І далі, щоб він безпосередньо звернувся в органи, де буде поновлювати, це я підтверджую обставину, що він дійсно звертався. Далі, в разі, якщо хтось невідомий знайшов якесь будь-яке посвідчення з фотокарткою, з персональними даними, не міг використати дане посвідчення в злочинних якихось схемах. Якщо він десь пред'явить офіційно, і при внесенні відомості в базу даних, база даних вийде, що дане посвідчення є недійсним, тому що воно ліквідовано. А наостанок хочу сказати лише одне. Пам'ятайте, шахраї поруч.